Всім привіт, вітаю на каналі Світ Ігор. Сьогодні продовжуємо проходження Старфілду. Власне кажучи, якщо дивитесь стрім в прямому ефірі, запрошую вас в чат, буду радий з вами поговорити і поспілкуватись. Якщо дивитесь в запису, передаю привіт. Залишайте собі коментарі, з задоволенням їх почитаю, залюбки на них відповім. Продовжуємо проходження сюжетної кампанії такої підфракції, як Військово-морські сили Об'єднаних Колоній. Власне, давайте переберемо фон і зайдемо в ігру і, власне кажучи, завантажимо наше збереження останнє. Всім радий на каналі, заходьте в чатик, поговоримо, буду радий поговорити з вами. Так, сьогодні, по ідеї, ми маємо з вами знайти корабель. Або не корабель, або, власне кажучи, рештки корабля, на якому мав знаходитись великий банк. Там мали знаходитись кошти. Дуже великі кошти, ось. І нам треба ці кошти по великому рахунку знайти. Зараз подивимося, що по квестах у нас. Тягар доказів. Тут мені можна, власне кажучи, переміщуватися? Да, можемо переміститися і певні докази, власне кажучи, здати. Давайте зробимо це. Ага, ось сюди треба застикуватися з цим кораблем, зі штабом. Так, зараз спустимось в командний центр. Так, одну хвилинку зараз налаштую, трохи підналаштую стрім. Так, зі стрімом все ок. Зараз ще дещо перевірю на Ютубі. На Ютубі також все ок. Отлично, можна продовжувати. Так, нам з вами ось сюди ось, на ліфт і в командний центр, власне. І тут нам треба здати докази ось цій ось людині. Anything new? Remember to turn in any evidence fragments you find. Навіщо тримати в'язнів на борту вартового, якщо можна доправити їх одразу в в'язницю? Two reasons. First, Commander Akande's playing this operation extremely close to the vest. That means keeping prisoners under his own roof until this is resolved. Second, this is an undercover mission. For our safety and yours, we need to keep these prisoners out of the spotlight. Так, чи матиму я доступ до ресурсів військово-морських сил, поки буду під прикриттям? We'll provide you with information, but any inventory or ship services, it's best you get from the fleet. It'll help you maintain your cover and also give you an idea of how the fleet's operation works. Так, а ну, народ, одну хвилинку. If you don't mind, I'd like to hurry this up. Що ще ви можете розповісти про флот? They're pirates in every sense of the word, but they've managed to get more organized under their current leadership. That makes them especially dangerous, but hopefully it makes them a little more predictable too. У мене є певні докази. Nice work. Let me take a look. Так, забрав це з в'язниці на Суворова. It's amazing that all this romantic nonsense about Crix's legacy really just amounts to a rumor Jasper Crix picked up in jail. It just goes to show you how a tiny rumor can snowball into a full-blown fairy tale. Any other fragments?
Поки що все, що маю, я вам надав. Okay, fine, fine. I know there's more out there, so keep on it. Так, дивіться, ми ж працюємо з вами шпигуном під прикриттям, так сказати. Ну, як під прикриттям? Прикриття по факту в нас немає, ми працюємо в таких от умовах, без прикриття, в тяжких умовах. Ось. Отримуємо інформацію і цю інформацію одразу доставляємо в військово-морські сили. Коротше, робота така, доволі таки тяжка насправді. Доволі таки тяжка. А я не можу телепортуватись, так? Так, з цієї локації я не можу телепортуватися, от курва. Добре, зараз так перемістимось. Щодо мене, я вже давно ігру пройшов, я зараз проходжу квести фракції. До речі, хотів би мініган замінити. Дивіться, у мене ще є мініган кращий. Ось він. Я його вставляю в ось цю ось ячейку. Цей мініган буде себе краще проявляти, а той мініган я або союзнику видам якомусь, або продам його. Я б такий би, що видав би його союзнику якомусь. Насправді. Щодо мене, привіт, мої вітання. Я вже давно пройшов цю ігру. Я проходжу зараз фракційні квести. Доп-контент зараз проходжу. Якщо так коротко. Так, і мені потрібен багажний відсік. Ми зараз в нього трошки також наскладуємо всякого непотребу. Так, отлично. Це я зараз екіпірую. Так, по скафандрах також скафандр знайшов на минулому стрімі. У мене, чесно кажучи, не було часу за стрімом, щоб це все діло перекинути. Ну, зараз швиденько перекинемо, в принципі, тут недовго. Так, тут треба половину цього всього викинути. Ударні гранати залишу. Міни всі повикидую. Мінами я дуже рідко користуюсь. Там 4 штуки залишу, хай будуть. На всяк випадок. Так, ресурси тепер скидуємо. Так, народ, ну-ка, одну хвилинку, я зараз чатик закрив, трошки зайнятий. Зараз я дещо зроблю і повернусь до вас в чаті. Так, отут також є речі, які потрібно скласти. Серце Марса теж викину, воно мені не потрібно по великому рахунку. Стривайте, а чому в мене так мало відмичок? Скільки у мене? У мене 7 відмичок всього-навсього залишилось, теж хіття. Закінчується зараз, надо щось з цим робити. Надо шукати відмички. Бо в мене вони закінчуються. Це доволі сумно. Раніше їх було дуже багато. Десь я їх, власне кажучи, десь я їх розбазарив усі. А куди їх розбазарити, я навіть не можу уявити. Цікава історія доволі таки з цими відмичками. Так, а ну-ка, одну хвилинку, народ, зараз треба дещо зробити. Так, все, я тут. Я тут. Продовжуємо. Так, мені тепер потрібна Андрея. У неї є лут. Це жінки є лут, який потрібно в неї забрати. Де вона ділась, непонятно. Треба її на кораблі шукати. Вона десь на кораблі має бути. Та ні, це я просто назву таку зробив. Це трошки... Трошки типу жартівлива назва, але в цілому для мене ігра хороша. Мені подобається. If there is something I can do, please. A good team always shares the load. Ні, це ще далеко не кінець. Тут уже ще Shadowman, і ще ж DLC будуть. І ще ж DLC будуть виходити на цю ігру, тому я її буду регулярно стрімити в цьому плані, якщо брати. Ну, поки не пройду весь контент, який по ігрі є, бо ще ж DLC будуть, типу.
А їх, якщо не пройти, то це буде сумно, треба буде їх проходити. По цій ігрі стрімів ще багато буде. Ну, зараз, думаю, найближчим часом я цю ігру закінчу проходити, але в майбутньому я до неї повертатимусь. Знову ж таки, причина цьому DLC, які будуть виходити на ігру регулярно. Ну а так, по головному сюжету, так, вона у мене вже давно пройдена, я її вже пройшов. Якщо так брати. Жінка, випусти мене. Вона якась бешена. Так, потрібно ще раз трошечки хламу викинути в наш відсік. В наш відсік для хламу, власне кажучи. Так, зараз ми це все поскидаємо. Не потріб цей весь. Тут чуть-чуть, тут уже небагато залишилось. Скинуть. Та до мене, як в тебе справи? Ось щодо мене, можливо, 13 жовтня виходить Lord of the Fallen. Гра така. Я думаю, тобі вона має сподобатись. Тобто я її планую стрімити. Я, правда, не знаю, піде вона в тебе на ПК чи ні, чесно, не впевнений. Це треба, щоб ти перевіряв по своїх системних вимогах, власне кажучи, і тоді вже скажеш, чи піде вона в тебе чи ні. Но тобі має гра сподобатись це 100%. Ну, а я просто хочу її пострімити, тому що вона мені сподобалась на даний момент в графічному плані, а по сюжету, що буде видно. Я ще гадки не маю, що там по сюжету вони зроблять. Чесно зізнаюся. Так, тут наче я сортував усе. Так, нам з вами зараз потрібно відправитись на станцію кінець, чи як вона там? Ключ. Не кінець, а ключ станція називається. Станція називається Ключ. Це лігво Багрового флоту. Ото курва, блін, не можу ще й, поки корабель пришвартований, телепортуватися. Вітаю, Гаюс! Вітам. Гаюс, тобі подобається назва стріма? Каже, Гаюс, ну я би посперечався, звісно, з цим твердженням, але назва стріма цікава, так? Каже, Гаюс, пропаганди запахло, пропаганди проплаченої запахло. Так, прямуємо до ключа. Стикуємось. Каже, Гайс, уже напевно не $50 платить, а вже напевно 55 платить, так? Гайс, я вважаю, що Tod Howard молодець. Він зробив прекрасну ігру. Шикарну ігру, просто чудесно. Я дуже сильно поважаю Тода Говарда за те, що він зробив це. А взагалі я ще дуже сильно, Гайс, чекаю The Elder Scrolls 6. Ось. The Elder Scrolls також моя улюблена серія ігор, і я прям її обожнюю. Не менше, ніж STARFIELD. There you are. The hell took you so long? It's about time. I was about to fly down and loot your bodies. Not now, neighbor. Well, you said you found something. Hand it over. Невже так тяжко сказати дякую? Oh, excuse me. Forgive my impertinence. What I meant to say was, give me whatever you found right now before I blow your goddamn head off. Please. Just cut the crap and give them what you found. Тримай. That's it? Just one slate? After losing so much of our crew, it better be a map with a big red X on it.
Well, I'll be damned. Legacy wasn't referring to Crix's fortune. It's the name of an actual ship. A Galbank transport probably loaded with credits. Never heard any stories about a gal bank ship going down. And even if it had happened, it would have been picked clean years ago. Якби його кудись не занесло, той корабель. Think. If Galbank covered it up, and over time, the location was eventually forgotten, it wouldn't be on anyone's radar. Okay, this changes things. Now that we know what we are looking for, we have to narrow the search. А звідки нам знати, що хтось інший вже не знайшов спадщину? Because they would be rolling in so much cash, there is no way they could keep it quiet. It's like hitting a jackpot. Тоже Not to вірно. mention, they'd need someone with Shinya skills to keep the crypto tracing on the currency clean. And as far as Galbank goes, I doubt they would bother. Their bean counters would be too busy weighing the loss versus recovery costs. No, the legacy is out there, just waiting for us to find. I can feel it. До речі, щодо мене в тій грі буде українська озвучка, але не повна, на жаль. Так, а ну-ка зараз на хвилинку відволічусь. Так, стрімер повертається, і ще 2 секунди, і стрімер повертається повністю. Рахуйте, 1, 2, і стрімер повернувся. Ну, значить, спадщина все ж таки існує. And the recording that you found proves that it is out there. All we have to do is find it. Let us start with what we know. It was a Galbank ship, which means the company is going to have records of where it went down. Neva, weren't you working on a deal with Rokov? Something about a big-wig charity event on one of Trident's starliners? Are you serious? I've been working on that gig for 3 months. That's my score. Ay, Dios mío. Will you shut up about your score and think for a second? That starliner has a Galbank VIP suite aboard, which means... Come on, Neva. This isn't hard. Which means a gal bank exec will be aboard. We grab their credentials and get ourselves into the Gal Bank archives in New Atlantis. Holy shit, that might actually work. I'll send a message to Rokov right away. Pack your bags, Rook. You're going on vacation. And since you've earned it, take this gun with you. Might come in handy when Rokov screws everything up as usual. О, мені легендар... О, це мені пістоль підігнали, нічого собі. Там бачу такий хороший урон. Гаюс, гра називається Lord of the Fallen. Я тобі скину посилання на неї після стріму. 13 жовтня виходить. Планую придбати її до виходу завчасно і хочу пострімити. Ігра, по ідеї, буде в сеттінгу Dark Souls, ось таке щось типу. Не знаю, звісно, як там будуть реалізовані ці механіки ігрові, але подивимось. Ну, візуально ігра виглядає доволі таки симпатично, а подивимось, як буде геймплейно і сюжетно виглядати. Хто такий Роков? Rokov is... well, he's Rokov. A real pain in the ass. He used to run with the fleet until we kicked him out. Lately, he has been using his long-hauling skills to captain a starliner for Trident. Gives us a contact within the company. He has been trying to get his foot Зрозумів, back in Гаюс? the door with us Це for добре. years. But I'm not ready to let him in just yet. Maybe you can use that to your advantage. А що є в архівах GL-банку? It's not what you're thinking. It's more of an office than a bank vault. Once you're inside, you'll be able to gain access to one of their computers and find out more about the legacy. Тож тепер я виконую твої доручення. Yeah, so that is exactly what you're going to do. If you haven't noticed by now,
That is how things work around here. Neighbor and I are too well known to walk around the Starliner without being recognized. If Trident Security spotted us, it'd be over. I need you to board that ship, make contact with Rokov, and get me those credentials. Все, що тобі потрібно, це облікові записи GL-банку. I see what you are getting at, Rook. And don't worry, I would ask the same thing. Just be sure to get those credentials. Anything else of value you find on Rokov's Starliner is all yours. Як ти думаєш, я залишу все Рокову? You know what? I'm gonna leave that entirely up to you. If you think he's come through for us, you can promise him he'll get paid. But if he gets in your way, then you take him out. Привіт, Shadow Sky, мої вітання, радий бачити, приєднуйся. Як справи? Сподіваюсь, мені заплатять за цю роботу. Don't be stupid. You gotta look at the big picture. We do this right, and we are all getting paid for this job. Oh, before you leave, I wanted you to know that I took what you said about Mathis into consideration, and I've decided to let him join the fleet. Чому ти ставиш його майбутнє в залежності від моєї думки? Because you're the one that finished the job. You followed orders and you put your neck on the block to get that data to the key. As far as Mathis goes, I'm sure you had to drag him through the lock and prevent him from doing something as stupid. Думаю, ти прийняв правильне рішення. We'll see. That's it then. Next stop for you is Rokov Starliner, the siren of the stars. And remember, Rokov does not need to know anything about Grixis legacy. For now, it's just between us. Now get out of here. Hey, Rook, before you head out, I need to have a word with you. Meet me at the last Nova after you wrap things up with Mathis. Окей, так, треба з Матісом поговорити. Де той покидьок? Ага, нам сюди. Зуби лікував, це хорошо, Shadow Sky. Сподіваюся, що якщо найшвидше вилікуєш повністю. Успіху в лікуванні, звісно ж, успіху з цим ділом. Pirates and alcohol. What could go wrong in a place like Hey, this? I wanted to thank you one last time for not ratting me out to Delgado. And telling him how much I pitched in. That was pretty damn cool. If he would have found out what I was planning, well, I don't even want to think about what could have happened. Ти все ще плануєш його прибрати? What? No, you gotta be crazy. All I'm gonna do is lay low for a while. Pick up a few jobs from Voss. And maybe get drunk. Не хвилюйся. I appreciate that. And look, if you ever need anything, an extra gun or whatever, I got your back. I think we will be quite capable of managing by ourselves, thank you. You just, you know, take care of yourself out there. Hey, don't forget that I owe you one. Check back with me and maybe I can help out you. Да, обстановочка тут на цій піратській базі доволі таки по-піратськи зроблена. Доволі класна локація, насправді, мушу зізнатися. Така от. Ну, зроблено дизайн, дизайн, обстановка, все на цій локації зроблено ідеально під її легенду, так сказати. Чисто такий піратський покидський притулок. О, балістична зброя наносить шкоди на 5% більше. Критичної шкоди. Берем. Тут можна полутатися. А що це таке? А ну, тривай. Болотний грох. Ром! Гаюс, тут ром у піратів. Ідіть Гаюс, це справжні пірати. У них навіть ром є, дивись. Забираємо ром. Кредити я теж конфіскую, це все тепер мені належить. There you are. All right, look. I've been lining up a score with that asshole Rokoff on the Siren of the Stars for months. I'm not about to let a payday slip through my fingers.
So guess what? You're gonna finish the job for me. Чому це вислизає крізь пальці? My score involves a one-time event being held aboard the Siren of the Stars. If anyone finds out the Crimson Fleet's aboard that starliner, the event will be canceled and I can kiss my payday goodbye. There's no way I'm gonna miss this window of opportunity. Ну, суть в тому, що ця конкретна бутилка, пляшка, вона ще не зустрічалась, така випивка. Хоч я вже скільки цю ігру стрімлю, але за 20 стрімів я такий екземпляр вперше зустрічаю. Астар, ти будеш ром пить піратський? Привіт, Астар, мої вітання. Щас, хорошо, я видалю, Астар. Мені б допомогло б, якби я знав, про що ти говориш. I'm about to tell you, so shut up and listen. Volkov's been tipping me off about some kind of bullshit charity event that the Siren of the Stars is hosting. At the event, they're gonna give away something called the Earth Savior Award, which is worth tens of thousands of credits. So it's simple. While you're on the Siren, swiping those gal bank credentials, I want you to grab that award and bring it to me. Що це за нагорода така, яка коштує стільки грошей? From the pictures I've seen, the award is set with 12 blue diamonds and covered in gold filigree. If I get jazzed to take it apart, I can turn it into a hell of a lot of cash. And best of all, the components become untraceable. Керівник GL банку, якого я шукаю, має якесь відношення до нагороди? No. Dombrowski's only aboard to use the Gal Bank VIP suite, so he can catch a free ride at the company's expense. I'm sure he'll be there partying with the other spoiled brats. I can guarantee he doesn't give a crap about what's going on at the event. Я б вважав за краще зосередитись на спадщині Кракса. And I'd prefer to have the money that award's worth in my account. So you're just gonna have to deal with it. Look, you can make all the jokes and excuses you want. But if you don't come back with the ES award, I'm gonna deduct it from your pay. Either way, I get my money. How much you walk away with is in your own hands. Got it? I suppose it is up to you to decide whether it is worth it. А Роков хіба не чекає, що йому дадуть частку? Та в курсі, що в тебе донати не працюють, це не жарт. Привіт, Гаюс, мої вітання. Та наче ж працюють. Гаюс, наче ж працюють, якщо я не помиляюсь. Все ж наче задонатилось, бачиш? То по ідеї мають працювати. Якщо... Та наче ж працюють, Гаюс. Все окей. Гаюс жартує там, да, Гаюс? Так, ми з цією жінкою зараз договоримо. Вона мені погрожує. Нагорода є... ЄС? Yeah, ES, Earth, Savior. Get it? Come on. Keep up with me here. I got about 17 other things to do and you're holding me up. Нормально так, Астар, не везе тобі, нормально так. Не працює? А що не так, Гаю, з донатами? А ну-ка, хвилинку. Почекай. А чому цікаво не працюють? А, я бачу, я бачу. Да. Чомусь не знаходить. Зараз спробую це вирішити. А чому прикол такий? Мають працювати. Дякую, Гаю, що повідомив. Я щойно перевірив, побачив. Бо я ще сидю, думаю, як можуть донати не працювати, якщо ти задонатив.
А тепер я здогадуюсь, як вони можуть не працювати. Все, Гаюс, я пофіксив, перевіряй. Я пофіксив. Так, зараз одну хвилинку, ще треба дещо перепровірити. Буквально одну хвилинку. Якщо там працюють тепер, то треба перевірити, чи працюють у мене в інших місцях вони. Ага, надо і там теж фіксить. Так, треба зараз деяку інфу поправити буде на каналі. Одну хвилинку це буквально займе. А ну-ка, Гаюс, перевіряй. Щас я перезапусти стрім спочатку. Спочатку стрім перезапусти, а потім перевіряй. Бо воно так може не спрацювати. Треба стрім перезапустити обов'язково. Бо я щойно оновив в описання під стрімом, посилання нове зробив. Так, а ну-ка. О, тепер працює все, супер. Та, там двійка зайва була. Так. Так, ти правий, там двійка зайва була, я її прибрав, я зрозумів. Дякую за повідомлення, дякую. Все, полагодив. Не повезло тобі сьогодні, Астар. 8 зливів поспіль, напевно, це ще й не єдині 8 зливів, які були. Подивимось, що скаже на твою погрозу Дельгадо. Yeah? And who do you think Delgado's gonna back in a dispute? You. Over me. Psh, please. Alright, Rook, we're done here. Now, get your ass to the siren and bring me my goods. Чому ти продовжуєш називати мене новачком? Because that's exactly what you are. A rookie, a newbie, fresh meat. Beneath all of that inexperience, I'm sure you have an actual name. But honestly, no one gives a damn. So get used to hearing that word. Until you earn your stripes, you're a rook to everyone in the fleet. After the payoff, we headed straight to Neon and dosed out for a week. Та буває, Гайс, буває. I got so zoned I forgot. So there I am. This is security on my tail. Anti-grav track just yours. Сам помилився, сам грошей не заробив, це ж таке діло. За деякі помилки, Гаюсь, як бачиш, доводиться платити, власне кажучи, грошима. А ну-ка, стривайте, щось якась інфа. А ну-ка, хвилинку, тут щось цікаве вийшло. А ну-ка, почекайте. Коротше, Bethesda для мобільних телефонів випустила нову гру. Щас скину вам назву. А ну провіряйте, хто може, провірте. Ви зараз зрозумієте, чому я цю новину так зачепився за неї. Причому випадково я цю новину знайшов. Звертав стрім і випадково вона мені висвітилася. Ви представляєте, яка випадковість? Жорстко. Щас я скину назву. Тут одну хвилиночку. Коротше, ну я думаю, на стрімі від Bethesda можна буде прорекламувати їхню ж гру. Це для мобільних телефонів, як я розумію, гра. Я особо сильно там інфу не прочитав, бо в стрімі йде, типу, не до того. Але пробуйте, провіряйте. Щас я ще заскріню, після стріма гляну, що там такого цікавого. Ну ні, Гаюс, не сувої щось, але якась ігра для телефонів в стилі сувої стародавніх. Тільки треба подивитися, що вона там за ігра. Може вона і не в стилі сувої, може це такий рекламний хід чисто. На назві, типу, пропіариться. А ну-ка реально. А ну-ка почекайте. Щас я... А ну-ка мені цікаво. Так. Сорі, трохи зараз часу це займе, я хочу просто перевірити прямо в прямому ефірі. У них є мобільна гра The Elder Scrolls Blades, це в стилі стародавніх сувоїв, оригінальних, якими ми їх знаємо.
А ну-ка, зараз спробую її знайти. Щось у мене її не знаходить. Не знаю, у мене щось цю ігру не знаходить. А ну-ка, щас. Треба дещо інше глянути. Окей, зараз знайду цю статтю, в якій я читав. І перевірю, власне кажучи. А, ну це така ігра. Ну я поняв. Коротше, це не особо сувої, це так, чисто. Рекламний хід стосовно назви. Від сувоїв там, походу, мало чого буде, но напевно буде певна дизайнерська стилистика з сувоїв, раси там всякі. Ну, це не те, напевно, чого, звісно, люди б чекали б від сувоїв побачити. Ну, мобільна ігра стандартна, в принципі. В принципі, не дивно. Зараз ця гра перебуває там в ранньому доступі, типу. Ну, коротше, подивимося. Ну да, типу Fallout Shelter, от таке от. Да, стилистика сувоїв чисто, ну ідейка вже. Ну, в принципі, подивимося. В цілому можна буде поіграти. Я в Fallout Shelter не грав, вона мені не особо зайшла, але в сувої, може, зіграю. Так, що там мені потрібно робити? Давайте дивимось. Так, я повинен повідомити інформацію, яку зібрав. Угу. Так, давайте цю інформацію передамо в штаб. Так, нам знову потрібно на цю штуку відправитись. В штаб-квартиру військово-морських сил. Ну ти знаєш, що до Sky, я грав в першу гру від Bethesda в мобільну. The Elder Scrolls Blades, то там особо не надто такого і не було страшного. Ну подивимось, як тут зроблять. В принципі, мобільні ігри це 90%, що вони донатні доїлки, як ти називаєш. 90% мобільних ігор зроблені в такому стилі. Подивимось, як вчинять з цими недосувоями. Ну, це не називаєш повноцінними сувоями, тому що все ж таки сувої ми знаємо. Це Арена, Daggerfall, Morrowind, Oblivion, Skyrim і що там буде далі. Оце сувої. Ну, все інше це чисто рекламний хід, щоб на назві пропіаритись, так сказати. Yo, back. So how did it go? Чому ти так здивований, побачивши мене? Frankly, it's because we've never gotten this far before. The last agent I sent to infiltrate the Crimson Fleet ended up in a morgue on New Atlantis. Я думав, ти стежив за мною. Even with our best intelligence equipment, we can monitor very little from the vigilance. We can pick up local communications chatter and use long-range scans to see where you travel. But when you're on the ground, you're on your own. If we get too close, we not only expose ourselves to an attack, but we might blow your cover. And that could get everyone killed. Я успішно проник на Багряний флот, впевнений, що цей план спрацює. Then things are moving forward.
Perfect. Nice job, Rook. I was certain we'd fool Delgado, but never. She's a sharp one. Overcoming her scrutiny is no small matter. Did you discover anything worth reporting yet? Звідки ти знав, що зможеш обдурити Дельгадо? If the intelligence I've read is accurate, Delgado is a charismatic leader, but a bit short on judgment. Тут, він правий, він That's такий, why you Дельгадо need to stay on такий. his good side and stay away from Neva. She's shrewd, and she's sniffed out everything we've thrown her way. Дельгадо шукає корабель GL-банк під назвою Спадщина, який перевозить якийсь загублений статок. Legacy. Why does that sound familiar? Wait a moment. Are you telling me Delgado may have actually located Crix's legacy? I have never heard of such a thing. I'm surprised. I thought this was one of those tales that made it to every corner of the settled systems. I suppose it's possible, sir. Intelligence picked up a bit of chatter on that subject recently. We assumed it was some sort of tall tale or a story to attract recruits to their cause. Трохи око зачухали, зараз поправлю це і продовжимо. Вигадка чи ні, але Дельгадо вірить, що це правда. Well, let's find out if Delgado's chasing ghosts, or he's smarter than we suspect. Let me see what we have here. Привіт, Володь, героям слава, мої There are no вітання. records of a Gal Bank transport named the Legacy in the database. I think Delgado's trying to manipulate you. What do you think, sir? I think there's no record because Galbank is hiding something. Delgado's no fool. If he risked his own neck to get that information, then he must be on to something. We have to take this seriously. What's your next move? Як ти дізнався, що Дельгадо був з нами в сховищі? That one's simple. We monitored your ships heading down to the surface of Suvorov. In fact, when he returned to the key and you didn't immediately follow, well, we almost thought our operation was terminated. Чому ти думаєш, що GL-банк щось приховує? Can you imagine the amount of embarrassment Galbank would have to endure if they listed a lost transport in the ship registry? Doesn't matter if that ship went down 5 or 500 years ago. If news gets out that a bank has misplaced money, Ну, це it would логічно. change their value. Ха-ха. Гаюсь, це було б жорстко. Ну, сумніваюся, що він скаже так, бо він, скоріш за все, до розробки й відношення не має. Там, скоріш за все, в них окрема студія якась працює над цією грою, і чисто, так сказати, з їхнього дозволу використовує їхній оцей бренд сувойський. І, власне кажучи, дизайн в певних моментах. Це ж все заради реклами робиться. Само собою, Bethesda з цього гроші заробить теж. Само собою, найкращий спосіб привернути увагу гравців до цієї гри — це дати їй таку назву, в принципі. Ну, це логічно, це хитрий You were ход, saying піарний. You have permission to speak. Нормально, нормально, Володь, все хорошо, а ти як? Як поживаєш? Тут Гаю стосовно 1500 гривень ще поспорить надо. Я сумніваюся, що ці сувої будуть 1500 коштувати. Дивись, якщо не помиляюсь, STARFIELD коштував мінімум 1600. До сувоїв, думаю, така ж ціна буде відноситися. І то Гаюс, я думаю, на той час, коли вони випустять, ці ігри будуть мінімум під 2,5 коштувати. А то й під 3000. Так що тут, думаю, цінник буде нормальний. Бо вже зараз багато видавців заявляють про те, що будуть піднімати ціни на ігри, так що тут, думаю, ціна буде така нормальна. Мінімум 1500. Хоча навіть, я думаю, мінімум навіть 2000 будуть сувої щось коштувати. І це ще звичайне видання, я думаю. А там я не знаю, скільки буде коштувати ще й елітне видання, це взагалі, напевно, жесть буде. Я маю сісти на Зореліт, щоб викрасти дані з архіву GL-банку. Clever, Delgado. Very clever. If I were in your place, I'd be trying to do the exact same thing.
We can't let Delgado get his hands on what could potentially turn out to be the largest haul of credits the Crimson Fleet's ever seen. Maybe I should head out to New Atlantis, sir. I could press the Galbank execs for information. Get ahead of everything. No. Let's allow this to run its course. We have our agent here feeding us information. I think that's good enough for now. There's more to this than just finding the location of the transport. Jasper Cricks was clever. For some reason, he never got there. Нормально так, Володь, нормально. Хороший пробій, доволі таки. А у мене старий телефон також клинків не тянув, гаюсь. Це, да, клинки вони по факту доволі таки вибагливі насправді. Як телефон не грав, вони доволі вибагливі. Та я зрозумів, гаюсь, я зрозумів. Ну да, спіратити можна і майнера якогось собі, а не ігру, це таке діло. Але, на жаль, наші люди живуть в таких умовах, що їм доводиться піратити. Не від хорошого життя наші люди піратять, власне кажучи, не від хорошого. Чи не повинен я покласти край цьому, вбивши Дельгадо? And let Neva Mora take his place, or Shinya Voss, or any one of a number of pirates already gunning for his position. No. The solution is to stick to the undercover operation and determine how much of this is truly a credible threat. Володь, The Elder Scrolls Blades. На телефонна ігра така. Та я ж кажу, вони доволі вибагливіші до Sky. У мене старий телефон також не тянув. Мій новий телефон також на ультрах не тягне. Вона доволі така мощна ігра, якщо так брати з таким розрахунком. Звідки ти знаєш, що Джаспер Крікс не знайшов спадщину? Because the Crimson Fleet would be a totally different adversary, and Crix wouldn't have disappeared years ago. Even if they hid the money with that damn human computer Shinya Voss, our forensic accounting people would have found that data. No. The Crimson Fleet are in dire shape right now. They haven't seen that much currency. Well, ever. Тоді я буду діяти за планом. It's imperative that you do. If the Crimson Fleet gets its hands on a transport full of currency, it would be disastrous for the settled systems. I need you to do whatever you can to bring us more information. And for God's sake, don't kill anyone on that Starliner. You're both dismissed. У мене мій новий телефон, ну як новий, він уже не зовсім новий, йому вже 3 роки, або десь 4 роки. 3 це мінімум, коротше, і він у мене тяне, в принципі. Ну цей телефон мощний такий, ну як мощний, не супер мощний, ну нормальний. It's good to have you back. What can I do for you? I'll be here if you have any more questions. Телефон у мене, гаєш, дивись, Samsung Galaxy M51. Це мій телефон. Це я його купував десь в 21-му році, здається, якщо не плутаю. Або в 20-му, або в 21-му році я його купував. На той час він 8,5 коштував, мені обійшовся. Always a satisfying moment to return to your ship. Так, одну хвилинку. Так, все, продовжуємо. Так, відстиковуємось. І можна вирушати.
Так, по квестах давайте подивимось, куди нам там потрібно. Зламати банк. Прекрасний квест. Давайте прокладемо шлях. А мені навпаки, я вже звик, гайс, мені норм. Я ним уже скільки років користуюсь, то вже, в принципі, він для мене цілком зручний. Ну це таке, це діло звички, за певний час можна звикнути. Ну він доволі непоганий телефон цей. Так, а ось і цей корабель. Я так розумію, оцей банк. Корабель банку. Так, залітаємо всередину. Зберігаємо. Поговорити з Євгеном Роковим. Так, а тут є щось цікаве взагалі? Що мене можуть зацікавити? About time you showed up. All right, I want to know what's going on. I've been trying to get Delgado's attention for, I don't know, 3 years now. And what do I get? Nothing but radio silence. Then out of nowhere, just when Neva and I are closing in on a huge score of our own, Delgado orders me to help you out. Ой, так, гайс, технології рухаються, це правда, да. Воно тут не стоїть на місці, вони оновлюють постійно цю всю тему. І на старих телефонах з цим ділом проблемки можуть бути. Бо система може вже просто-напросто не підтримувати нові оновлення. Це таке. Ніякої офіційної екскурсії по кораблю. Oh, sure. First a tour, followed by a formal dinner at the captain's table. Let's get one thing straight. You're here for business, not for a vacation. So, let's start by talking about Delgado's sudden olive branch. А навіщо виконувати накази Дельгадо, якщо ти не у багряному флоті? Because the only way to achieve a win is by agreeing to play the game in the first place. Worst case scenario, I don't make the fleet, but I end up a couple thousand credits richer. That's almost a win-win, don't you think? Я просто виконую наказ Дельгадо. Yeah, I figured you'd say something like that. Just another one of Delgado's loyal little soldiers, huh? Fine, have it your way. So Neva's message said you were here for Dombrowski. Was that all she sent you here to do? Or was there something else you were sent here to steal? Так, телефон буде працювати, система не буде оновлюватися, і з часом телефон почне дуже сильно лагати. У мене таке було з моїм старим телефоном. Я тому телефон новий купив, тому що в мене старий телефон не оновлювався, на нього вже не було оновлень, він не підтримував оновлення. І, власне кажучи, через це мені довелось новий телефон купувати, тому що той ж телефон уже починав нереально лагати. Просто жесть була. Давай, Гайос, давай. Успіхів тобі. Дякую за підтримку тобі. Велика. Був радий пострімити. До зустрічі, бережи себе. Гарного відпочинку. Чому б вам не запитати в самої Наєвої? Don't play games with me. We both know pinging a message back and forth to the key is going to take longer than we have to do this job. We're supposed to be working together on every part of this. So, you're gonna tell me what else you're here for or not? Наєва попросила мене вкрасти винагороду рятівника з землі. Oh, really? Did she now? I can't believe she's trying to cut me out of this deal. Without me, the award never would have ended up here in the first place. Який у вас був початковий план з Наєвою?
I spent months manipulating the Terran Preservation Society into hosting their gala affair aboard the Siren of the Stars. I had to arrange the event to make sure that the award was aboard the ship. Neva said she'd do the rest. When I got a message about Dubrovsky, I assumed she'd be tagging along to steal the award. But looks like she sent you in her place. Не хвилюйся, тобі все одно заплатять. Yeah? Funny you're only bringing that up now. Fine, I'll help. But you're doing all the legwork, and I'm still taking my cut of the payout. Anyway, we'll get to that later. First, we have a much bigger fish to fry. So why are you targeting a Gall Bank exec anyway? Not exactly your average Crimson Fleet prey. Why the interest? А що ти вважаєш нормальною здобиччю? Merchant vessels, transport, supply convoys, mining settlements, you get the picture. But taking on a megacorp, that's a really big deal. Something the Crimson Fleet stayed away from in the past. Sounds to me like Delgado's either getting desperate, or this is leading to an even bigger score down the road. Я поки що не довіряю тобі настільки, щоб ділитись секретною інформацією. Playing it safe for now. Okay. I can respect that. But let's make one thing clear. If I'm gonna stick my neck out by helping you get near Dombrowski, I want something in return. It would seem we have little choice in the matter. We should hear him out. Я думаю, ти маєш на увазі щось конкретне. Well. It appears we have a mind reader here. You're absolutely right. I don't want money. I want back into the Crimson Fleet. It's as simple as that. Тобі не потрібні гроші? Of course I do. But who wants to settle for a one-time payout? I prefer to play the long game. You see, getting my ass back into the fleet means I regain access to Shin, your boss. And that's as good as an endless stream of credits. Ти справді думаєш, що я здатен пообіцяти щось подібне? You'd better, or you're gonna have to find another Gal Bank executive. As long as Dombrowski's on the ship, he's all mine. Можемо скористатися діалогом фракції Багряного флоту. Саме ця фракція відкриває нам можливість використовувати цей діалог. Так ти зараз не в тому становищі, щоб щось вимагати. Просто роби, що вам кажуть. Fine. You want to play it that way and suit yourself. Dombrowski's a full-timer aboard the Siren of the Stars. Probably spends more time cruising the space lanes than actually working. Fortunately, the Siren is hosting the Terran Preservation Society charity gala. Larry won't be able to resist showing off his VIP clout. To get what you need, you're gonna have to attend the gala, talk to his fellow philanthropists, and dig up some dirt. Oh no. Is shooting everyone an option? Alternately shooting ourselves to avoid it? А що таке повний робочий день? Someone with enough disposable income to afford a permanent six-figure cabin aboard one of Triton's finest space liners. Consider it similar to owning a luxury mobile vacation home. Plaything for the wealthy, you get the gist. Що-небудь можеш розповісти про вечірку? The event's a complete sham. Bunch of rich snobs getting together and throwing a party for themselves. These people couldn't give a damn about Terran preservation or any other charity for that matter.
Я не взяв з собою, я не брав з собою піджака. Yeah, well, lucky for you, it's not black tie, so you'll be fine. This card will allow you to access the Starfield ballroom. If you need my help, I'll be relaxing in one of the upper-level lounges. Head inside and mingle with the crowd. No one likes Dombrowski, so they'll be more than happy to share his dirty secrets. З поверненням, Астар. Про які брудні секрети ми говоримо? He's a VIP executive, which means he either worked really hard using blood, sweat, and tears to make the arduous climb to the top, or he backstabbed, lied, cheated, and betrayed his way up the corporate ladder. From what I've heard, it's the second option. Я не дуже добре змішуюсь. Well, you better learn quick. Oh, there's one last thing. Trident equips all of their starliners with the latest acoustic threat detection. Meaning that you lose patience and kill anyone aboard the ship, security will be alerted and all hell will break loose. Anyway, I suppose that's enough to get you started. Good luck. Так, Астар, так. Астар, а скільки там до закінчення, власне кажучи... Скільки там залишилось до закінчення івента? А чому я просто не можу вбити Добровський і забрати його повноваження з його тіла? You seriously need to ask. Okay, I'll give you two reasons. First, Gold Bank protects their own. Kill Dombrowski, and they send Ecliptic after every Crimson Fleet ship they can find. Not something Delgado wants, I suspect. And second, you offer Gal Bank employee in every single Gal Bank facility in the settled systems will triple their security. I'm gonna guess that won't help with whatever your plans are regarding Gal Bank, now will it? Ну, в принципі, щоб насолити Багряному флоту, це допоможе. А скільки тобі ще багато цей івент виконувати? Прогрес тобі який там потрібно досягти? Дуже тобі довго його ще проходить? Багато залишилось? Що це за товариство збереження землі? They claim their goal is to celebrate the soul of the earth, the culture, the people, and the ideals of the past. In their minds, Earth is now dead, which is why they feel that preservation of its remaining aspects is so important. In reality, this is what happens when folks with far too much time and far too much money get together to make themselves feel like they're contributing to society. Ого! 100 перемог, а у тебе скільки готово? Можеш допомогти мені з нагородою рятівника землі? As long as you remember that I'm getting paid my cut, I'll help you with anything you want. What's the status of your plan? Як думаєш, у Наєві виникнуть проблеми з продажем нагороди? I once saw Neva strip down a UC security ship and sell the parts back to the UC through a shell company. If that doesn't put your concerns to rest, I don't know what will. Now tell me, what about the status of your plan? How can I help? Я тільки почав. Okay, then let me point you to the person in charge of the award. Her name's Sheila Holbrook, and you can probably find her in the Starfield ballroom. I'd press her to reveal where the award's hidden, and we can go from there. And if you're thinking of pulling the trigger on poor Miss Holbrook, remember that any gunfire is gonna set off the ship's alarms. Oh, and while you're at the gala, avoid the canapes. They're frozen. Нормально така винагорода. А тобі. Ну я її навряд чи за 22 години встигну зробити. Це треба бляха-муха не спати цілу ніч, щоб вибити ці 3 скрині. Вони того не варті, мені здається, Астар. Мені здається, вони того не варті. Як би мені... Це мені треба кудись сюди нагору йти, да? Да, нагору треба підніматися. Половину... А, тобі 100 пер'їтіть калатіть. Я думав, всього 100 перемог. 100... Астар, це нереально за 22 години з таким рандомом.
А я думав поменше трохи, думаю, міг би помогти, якби менше було. Ну 100 перемог я навіть і 50 тобі не зможу допомогти зробити, бо трохи в мене для цього часу не вистачає. А, Стар, тут хаосицький пістолет завезли, як я бачу. Реально хаосицька тварь. А, тобі 1000 голди дадуть. Ну це нормальна тема, да. Тебе талісман скоро на носі, я поняв. Так зараз ми з місцевими поговоримо. Як мені туди добратися? Це мені на гору лізти, як мені на гору лізти? Як мені туди? Ну це тільки через оці двері. Іншого вибору тут в мене немає особо. Я тебе зрозумів, Остар, я тебе зрозумів. Ну да, ну 100 перемог за 22 години, це ж реально, курва, нереально звучить. Це просто жесть нереально. I certainly hope they decide to hold. Yes, I'm extremely busy preparing for the award ceremony, so this better be important. Чи не ризиковано проводити церемонію нагородження на борту лайнера? Not at all. I was assured that this particular ship was outfitted with the absolute latest and cutting-edge security. I am completely confident that Trident Luxury Lines will keep all of us safe. А, Стар, ти ж розумієш, що це не найкращий тяж для ігри? Бо він доволі таки картонний. А коли відбудеться церемонія? Probably in a few days. I don't want the award transfer to actually occur until we're safely in orbit at our destination. Of course, if I keep getting interrupted, the ceremony might never take place at all. Я чую, що ти відповідальна за винагороду рятівника Землі. Yes, I am. Actually, I've been entrusted with the transfer of the award for the last 7 of its 9 years. Why do you ask? А винагороду коли-небудь крали? During my tenure? Oh, certainly not. There was an unfortunate incident where my predecessor attempted to sell the award to the highest bidder, but that was quickly resolved. Needless to say, they'll be spending the rest of their life in a UC prison. Що ви маєте на увазі під передачею премії? Well, the Earth Savior Award is one of a kind. The Blue Diamonds alone are irreplaceable. Since we can't produce a new award every year, it's instead passed from one recipient to the next. I supervise the transfer and make certain that there's ample security during transport and at the destination. А що у тебе там, Володь, зі звуком таке? Може, Астар, так, це без заперечень. Хотілося б поглянути на таку казкову винагороду. Yes, it's quite marvelous, isn't it? Absolutely priceless. Alas, I'm afraid you'll just have to wait for the ceremony to see it in all its glory. It's far too valuable to be left anywhere else except the master safe located at the purser's office. Офіс мисливця? Now, if you'll excuse me, I have much more important things on my agenda than to speak to the likes of you. Any complaints about your cruise should be directed to one of the staff. Курва, клятий той офіс мисливця. Так, а ну-ка давайте до мисливця в офіс. Клятий мисливець, і тут він поробив мені. А, в танках? Може там в налаштуваннях в тебе неправильні оці обрані драйвера звукові, чи як їх там називають? This is not the very definition of decadence. I do not know what is.
Glad to have you aboard. Welcome to the purser's office. I'm Chief Purser Murata. How can I be of assistance today? Що саме робить старший бортпровідник на лайнері? An excellent question. My responsibilities include all of the Siren's financial, customs, and commercial goods transfers. Honestly, I really enjoy the work. Жахіття якесь, I сестер, get це to meet жахіття people якесь. at every port of call instead of being constantly stuck below decks. Чи можу я спокійно зберегти речі у вашому офісі? Oh, absolutely. The safe is magnetically sealed and shielded with multiple layers of fully damage-resistant, vacuum-proof plating. In the unlikely event our vessel is boarded and the threat detection alarm is triggered, the safe will be permanently sealed until it reaches port. In the even more unlikely event this ship is destroyed, we can assure you that your loved ones will be able to recover your goods from the wreckage. Ну, зашибісь So, так. as you can imagine, your property will be completely secure until you decide to retrieve them from our safe. Я б хотів би поглянути на нагороду рятівник землі. I've only seen it briefly myself, but I can assure you that it's quite lovely. Unfortunately, the item is locked inside of our safe, which can only be accessed by presenting an appropriate claim ID. Is there anything else I can assist you with today? Я бачу, Астромаю, тобі дуже сподобалось, так? Так, ні, дякую, все гаразд. Well, if you change your mind, I'll be here. Have a wonderful trip. Що саме робить головний мисливець на зорельоті? An excellent question. My responsibilities include all of the Siren's financial, customs, and Я вже це чув. Honestly, have a safe journey. Ага, та там я бачу багато цього цікавого. Так, треба якось сюди попасти всередину. Так, зараз треба отримати ідентифікатор. Погнали за ідентифікатором. Цей ідентифікатор допоможе нам зайти в сейф і залутати там все. А там багато лута. Мисливець під маскуванням, ото він курва, звісно. Unless you're reporting a security situation, I need to get back to my duties. Ага. That view is Must you continue these unwelcome interruptions? I'm a very busy woman. Мені потрібне ваше посвідчення для отримання винагороди рятівник землі. Excuse me? Я тобі зараз Why in поясню на goodness пальцях. name Would I do something as foolish as that? Я тобі зараз поясню. And why in goodness name would I possibly agree to that ridiculous demand? Мені просто потрібна інформація, нічого ніколи не з'єднає тебе з ними. I'd like to tell you. I really would. Я впевнений, що є спосіб, як ми обидва можемо піти звідси щасливими. That's what I'm hoping. Автопереконання. Come on, I'm trying to help here. Oh, just take the damn thing already. Listen, maybe you can keep this between us. If the award goes missing, there's no need for the insurance company to get involved. Так. Погнали за винагородою. Please remain in designated passenger areas at all times. Have a safe journey. Астар, ти готовий залутати сейф з винагородою і купою лута? Але ж я, наприклад, готовий. Не знаю, як ти, але я точно готовий. Так, жінка, я б тебе звідси кудись би прибрав би. Бо ти дуже сильно заважаєш. On behalf of Trident Luxury Lines, А її нічого не лякає, то що я винагороду красти йду, наприклад. Що в нас тут цікавого? Шолом. Ну такий собі. Тоже такий собі. Хрінь якась. Компонент якийсь екзотичний.
Коротше, лут такий собі, не буду його трогати навіть. А оцей сейф я б забрав би. Please let me know. Don't forget to tell your friends how much you enjoy the cruise. А що там в тебе зі звуком, ти не знаєш, Володь, зовсім? Cursor can assist you with any matters regarding the security. Цікаво, Астер, який ти спосіб пропонуєш, щоб без корупції це все вирішити? Quite a lovely starliner. Nothing but the best. Ти знаєш for що-небудь про society, eh? Ларі Дамбровські? Дамбровські, таке ім'я? Прізвище, точніше. Larry has an A-level executive rating over at Galbank, which means he has access to everyone's accounts at the touch of a button. Well, that was boring. An open bar would have been nice. But Triton's The society gouging us chair for has- Так, те саме питання. I don't know why Larry's attending this event. He could care less about any planet, let alone the Earth. Haven't we already? Так, запитав, That's отлично. all then? Okay. Так, хто мені ще що хоче сказати? What brings you aboard? Have you Що tried the can of знаєш про Ларі Дамбровські? Yes, he's some kind of top dog over at Galbank. I heard you replaced someone that was caught running a fake loan scam. Don't forget to donate to the cause. Here for business? Hello. A pleasure. Ти знаєш що-небудь про Ларі Дамбровські? I heard he uses Galbank's VIP suite on the Siren of the Stars almost monthly. Does the man ever do any real work? Enjoy the rest of the event. Pleased to make your acquaintance. Hello, hello. Are Ти you a знаєш member що-небудь of про the Ларі society? Дамбровські? Let's put it this way. He screwed over so many people. If he suddenly disappeared from the universe, I don't think anyone would miss him. Цікава інфа. Що ти знаєш про Ларі Дамбровські? He's been spending a lot of time with Claudia Swist. Quality time, if you catch my meaning? I'm certain his wife doesn't know a thing about it. Опа. Інфу, власне кажучи, ми отримали. Enjoy the rest Треба of the поговорити з конкретним персонажем, тільки де мені його знайти. Ага. Ідемо туди, нагору. Нас на другий поверх. Так, і нам сюди. Може в тебе в танках в самих налаштуваннях щось не так, Володь? Може там ще якісь неправильні параметри обрані? Так, ага, а ось і жінка ця. Sorry, do I know you? Я думаю, що немає нічого поганого в дружній розмові між двома людьми. Okay, wait, are you seriously... are you trying to pick me up? Look, I appreciate the compliment, but I'm already seeing someone. And my partner doesn't like competition. He gets very jealous. А твій партнер випадково не Ларі Дамбровські? Who? Look, can you just cut to the chase already? What's this about? Може мені краще поговорити з дружиною Ларі Дамбровські? His wife? Oh, for the love of God. I told Larry to keep his big mouth shut, but did he listen? No. He had to impress his friends and treat me like a trophy. Look, I've been in this business for a long time, and I know how this game works. So let's skip all the banter and get it over with. What's it gonna take to make us both happy? А Стар, що потрібно, щоб ми з нею оба були щасливі, як ти думаєш? Все, що мені потрібно, це щось компрометуюче на Дамбровській. І, в принципі, ти і є той компромат між тим.
Заюзаємо переконання. If I give you dirt on that son of a bitch Dombrowski, all I'm doing is endangering myself. Why would I do that? Тут, да, скоріш за все, проблема саме в цих штуках, в драйверах. Зробиш це з розумом і зможеш вийти сухим з води, отримавши свою частку від Джилбанку. Are you kidding? The fact that we're even speaking tells me I'm already dead in the water. Я агент під прикриттям об'єднаних колоній. Oh, damn it all to hell. You're one of the authorities? Then I'm already sunk. All right, you've made your point. You know, this whole thing really pisses me off. Larry and I had the perfect scheme where thousands of credits all worked out, and then he goes and flushes the whole thing down the toilet. I do not understand. Your anger is focused on Mr. Dombrowski, but clearly the failure of this plan rests on you as well. If you had to work near him day in and day out, I think you'd understand. He's a disgusting pig, plain and simple. Якщо ти так ненавидиш цього хлопця, чому хвилину тому захищала його? I didn't know who the hell you were. For all I knew, you were working for Dombrowski. It's called playing it cool. You should try it sometime. І про скільки кредитів ми говоримо? I'm not gonna tell you. Let's just say that I'd be sent to prison for a long time if Galbank figured it out. Ти сердишся на Домбровський більше, ніж я очікував. Oh, angry isn't even the right word. The plan was solid. Larry got together with myself and this other guy, Gabriel Vera. He's some bigwig over at UC Security. I doctored the transactions, Larry wiped them off the system, and Vera kept the legal pressure off of us. We were scamming Galbank for months. It was going well until I discovered Larry was cheating everyone by changing each transaction in his favor before deleting them. Думаєш, він тебе використовував? Oh, I know he was using me. At the same time, he was saying how much he loved me. He was stringing me along and stabbing me in the back. Чому ти не протистояла йому? I was going to confront him back on Jemison, but then he invited me on this little trip through the stars. All expenses paid, first-class accommodations, the works. I figured, why not wait until I've milked him for every credit he's spending before I drop the hammer? Ти не боїшся, що я про це все розповім? You won't do that. You're here because you've got some kind of side hustle in the works. If you wanted to blow the whistle, you would have boarded this ship with the authorities. Якщо ти хочеш йому так помститись, дай мені докази, які я зможу використати проти нього. I wish I had some. Maybe you should try talking to Gabriel Vera. He should be around here somewhere. If he doesn't want to cooperate, just mention my name. That should grab his attention. Good luck. You're gonna need it. Бачиш, старий, я переконливий агент. А який був внесок Домбровського і Віри у схему Джелбанка? What, are you writing a damn novel? Fine. Vera works for UC Security, so he kept a lookout on their comnet for any Galbank chatter. I guess you could call him our early warning system. And Dombrowski made sure that all of the crypto manipulation I was working on didn't turn up in Galbank's automatic audits. You need top clearance for that kind of access, so we had to cut him in, whether we liked it or not. Що саме відбувається між тобою і Домбровським? What do you think is going on? I'm using that gullible idiot to get what I want. If I have to squash him on my way to the top, then so be it. Let's get one thing straight. Larry Dombrowski's no saint. He deserves everything that's coming to him. Я тут не для того, щоб судити. Yes, no judgment. But I am curious to hear a bit more. It doesn't matter if you're here to judge me or not, because there's nothing to judge. Dombrowski is a piece of human garbage.
He'd stab you in the back for table scraps, then stab you again to steal dessert. The plan's always been to milk the guy for everything he's worth, and then leave him in the dust. Not bad for a lowly GalBank worker drone, right? До речі, я стара шкода, напевно, що в іграх немає такого варіанту в діалогах, як реально взяти і почати катувати людину, щоб інформацію вибити. Погодься, було б прикольно, да? Як для таких людей, як ти, це було б прям подарунком. Але бачиш, старий, ще ніхто не додумався таке зробити. Убивати людей в іграх можна, а катувати, бач, не можна, бо це негуманно. Розумієш? Яким був ваш внесок у схеми джилбанку? I wrote a computer algorithm that basically creates a randomized number of false ghost credits that mimic the crypto key of actual credits. Then the algorithm simply passes the ghost credits to whatever legit transfers that the bank transacts. The genuine credits enter a dummy account. The best part is that I also alter the crypto keys as the real cash flows into our accounts. By the time it lands in our pockets, the creds are clean. So, on paper, it appears that all of the bank's transactions are covered, when it's really just our ghosted dummy creds. Genius, right? I hope you hurt Dombrowski. Nail his ass right to the wall. Так, погнали. Що там у нас далі по квестам? Так. Угу. З Габріелем треба поговорити. Погнали до Габріеля. Негідник ти, Астар, негідник. Don't forget to keep your Starview pass handy at all times. I certainly hope Hello. you decide to hold on You to here the for the success charity of event? the Starliner. Чи часто ти береш участь у чесних і гідних справах? Oh, absolutely. I'm a firm believer that attending these types of events tends to absolve one of their sins and cleanse their soul. But something tells me you're not really here to discuss the event. What did you really want to talk about? Взагалі-то я тут в справах. Well, I work for UC Security, meaning that business isn't exactly my area of expertise. I'm afraid I can't really help you. If you're looking for a business opportunity, you might want to check with someone else. Клавдія Світ каже, що у вас є інформація про Ларі Домбровські. Claudia sent you, did she? Look, friend, I don't know if you're just a little drunk, maybe a touch crazy, or both. Whatever you think you know about me, you're dead wrong. So back off. We both know exactly who you are. Відвали чи як? Don't test me. You have no idea how high up the chain I am with UC Security. Not only can I make you disappear, I can also make sure the settled systems forget you existed in the first place. Можливо, я просто передам владі докази, які вже маю. Just in case you weren't aware, I am the authorities. Anything you try to report will boil down to your word against mine. And since I work for UC Security, who do you think people will believe? I told you to stay out of my way. I meant it. А стар, він мені не хоче докази давати. Інфу давати, точніше, мені не хоче. Ну-ка, давай-ка перезавантажимо цей моментик. Бо мені не подобається то, як пішов діалог. Don't forget to keep your Starview pass Та ІБР це взагалі жесть якась, Володь. Попробуй цю тварь догнать, конечно. Don't you think? Hello. You here for the... Так. Я б краще поговорив про Домбровське. Dombrowski, he's the exec holding court over in the VIP area of the ballroom.
Yeah, sorry. I work for UC Security, not Galbank. Так, це ти вже говорив. Клавдія свідкає, що у вас є інформація про Домбровські. Claudia sent you, did she? Look, friend, I don't know if you're just whatever you think you know about. Це я вже We слухав. both know. Схоже, ти не дуже переймаєшся через те, що Клавдія тебе кличе. Worried? Why should I be worried? Anything you try to report will boil down to you. And since I work for you... А, тут все рівно в одно однаково закінчується. Коротше, тут сенсу з ним особо немає панькатись. Погнали нагору. З Роковим поговоримо. Де цей покидьок? Ага, ось він. I saw your little exchange with Vera. Keep that up and I guarantee that imbecile's gonna demand that you be arrested. А в нас, Володь, за старим план був. Ми по плану діяли, тому там все було чітко сплановано, і тому ми тебе, так сказати, на чисту воду вивели. Ми діяли, ми тебе заганяли, коротше. Ми аналізували ситуацію, ми знали, куди ти поїдеш. Ми все продумали наперед. То так було задумано, там Астарі мав бути. Ми тебе вилавлювали, коротше. Ми тебе намагалися виловити і виловили. Він справді має право мене заарештувати? Oh, absolutely. He's up the ladder at UC Security. Lots of pull. We have to handle this very delicately. Арту як ліквідували. Хе. Він замішаний у схемах розкрадання Домбровський і Свіст. Which is why he's threatening you. That makes sense. We need hard evidence of their scheme. But it's gonna be tricky. The problem is he's not gonna talk to you in public. We need to get Vera isolated so he'll spill everything he knows. Може почекаємо, поки він повернеться в каюту і засне? Maybe. But if something goes wrong and he's able to raise an alarm, we're sunk. With all of these wealthy patrons aboard, the ship is crawling with security. Аварійна ситуація на кораблі могла б допомогти. Smart. If there's an emergency, standard practice is for all passengers to clear the decks and report to their cabins for lockdown. I think the best chance we have would be to tamper with the life support sensors. Manipulate a few controls and you can fool the monitoring system into thinking there's a life support failure. And there you have your emergency. А чи не буде корабель під загрозою без життєзабезпечення? This is one of Trident's premier starliners. That means it has the best of everything, including a triple redundancy life support system. They installed a backup for the backup. Luckily for us, it will still trip an emergency and everyone will have to return to their quarters until I sound the all clear, which I won't. Ми приблизно знали, що ти туди поїдеш, Володь, і ми тебе, коротше, так сказати, виловили таким способом. Ми по всіх можливих точках їхали, де тільки міг бути. Ну, звісно, скорость твоя, вона заважала нам дуже сильно. З такою швидкістю це просто здуріть за тобою ганятися, ти що, і тільки летіть. Особливо Астарові на його тяжкому повільному танку їздить за тобою, це взагалі здуріть можна. Це ще в мене на ФВшки швидкість була більш-менш нормальна. Ну, Астаров за тобою ледве вганявся. Я зроблю все можливе, щоб це зробити. Your lack of commitment does not exactly fill me with confidence. Are you sure this is a good idea? Don't worry. It'll be as easy as it was mingling with the guests at the party. Just throw a few lousy switches and you're done. One more thing. If Chief Engineer Sundin gives you any trouble, tell him I'll erase that gambling debt he owes me. I prefer you use that as a last resort, but hey, what's the harm in losing a few credits when I'm on the brink of rejoining the fleet, right? Anyway, I better start packing. Things are getting hot around here, and
Won't be long before Trident figures out you had help. Не знаю, Астер, не знаю, все може бути. У вас є якась інформація про Габріель Віра? On the surface, he's an upstanding citizen of the United Colonies, pretty high up in UC security. Lots of clout with Mast. Underneath, he's a greedy piece of garbage. Given the chance, he'd backstab you for a cret stick and pin the murder on someone else. Come to think of it, if he wasn't such a petty tyrant, he'd probably thrive with the Crimson Fleet. Астер, я 100% впевнений, що цей корабель можна рознести зі свого корабля. Ми ж зараз знаходимося на локації це ми на кораблі знаходимось. І цей корабель можна буде рознести зі свого корабля. Тобто все це можна знищити, всіх цих людей можна знищити. Ти можеш все це ліквідувати зі свого корабля, так що да, можна. Як відбувається блокування корабля після оголошення тривоги? All passengers are instructed to immediately report to their cabins. That way we keep the halls clear and avoid a panic. Fortunately for us, all of the passenger cabin doors will automatically unlock. This is normally to ensure the crew can check cabins quickly and without interference. But in our case, it's like having an all-access pass. А де саме розташована система життєзабезпечення? There's access to the crew section that you can reach through the STARFIELD ballroom. Chief Sundin should be there, wasting time at his station as usual. Have fun with that guy. He's a real piece of work. Once you're past Sundin, just look for the room marked Environmental Control. Everything you need is inside. Don't you have somewhere to be? Ну, поки що принаймні не можна. Можливо, в майбутньому якісь моди вийдуть чи щось таке. Це ж таке діло. Чи Bethesda офіційно введе таку можливість. В майбутньому, я думаю, що є вірогідність такої можливості. Це залежить від Bethesda. Bethesda це, я думаю, може зробити без проблем. Можливо, навіть модероби зможуть зробити без проблем. Таке діло. This is well maintained, to be sure, but obviously the credits have all been spent on the areas the guests actually You're Captain see. Rockov's guest, right? Didn't expect to see you down here. Sorry to give you trouble. What can I do for you? Жахіття якесь, Астар, ти мені розповідаєш тут? Трохи самотньо, чи не так? Yeah, a little. A few of the techs call this deck the dungeon. I think you can see why. Not exactly Starliner-class comfort down here. Don't get me wrong. The quiet gives me time to gather my thoughts, catch up on work, and all that, but I'd rather work on the bridge. Чим ти тут займаєшся? I'm the Siren's chief engineer. Trident put me in charge of the entire tech team. We do our best to keep the ship running smoothly and efficiently. Of course, this beauty is a cutting-edge piece of spacecraft design. Almost everything has triple redundancy, like the life support system. Unfortunately, that means there's quite a bit of downtime. Could be worse, though, right? Мені дуже потрібно потрапити в зону життєзабезпечення. Oh, sorry, that area is off limits. No exceptions. Можливо, це змінить вашу думку, заплатимо йому 1000 гривень. Hey, if your heart's set on it, who am I to stop you from staring at a bunch of life support machinery? Tell you what, I'm just going to step out for a bit and stretch my legs. Maybe you can hold this for me while I'm away? Whatever you do, don't break anything, or I'll be out of a job. Ну ти в будь-якому випадку без роботи залишишся, мені тебе шкода, мужик. О, побіг спортом займатися.
Так, аварійні процедури, процедури блокування. Так, відкрити доступ. Відключаємо. Розвалюємо звідси. Оце я натворив, да, Стар? І мужик такий, ідіть колотіть, тварь. Пустив на свою голову. Скотиняка така наробила мені тут проблем. Much nicer now. Plenty of room. Оце мужик там щас офігів, напевно, біля дверей. А, Стар, треба буде побудувати корабель у вигляді бабахи. Як думаєш, хороша ідея? Мужик такий йде, наче все нормально, і тут раптом роздається сирена, і потім я такий прилітаю і звалюю звідти. Ну що, курва, привіт. Ти тут мені бикував, я пам'ятаю. Давай тепер поговоримо з тобою сам на сам. I was wondering if you were the cause of the ship-wide emergency. It's time you stop playing games and tell me why you're here. У Домбровській є те, що потрібно Багряному флоту. I always took him for a fool, but I can't believe he's stupid enough to have gotten mixed up with the Crimson Fleet. Still, why would I possibly want to incriminate myself by handing over any evidence? May I have your attention, please? The captain has declared a ship-wide emergency. Ви вже підготували докази? Don't act so surprised. You didn't really think I'd make a deal with Claudia Dombrowski without having a little insurance policy of my own, did you? Huh? If I've learned anything in my years at the corporate fraud division, it's always have an exit strategy. Космічна бабаха, так, так. Бачиш, Стар, він зробив помилку. Домбровський весь час грав тобою і Клаудією. I don't know where you got that information from, but it lines up with all the troubles I've been having getting my cut from that asshole. That means my money's already gone, and Dombrowski's going to walk away with a fortune. I'm not gonna lie to you, I don't want to end up on the Crimson Fleet shit list. But if I give you that information and it falls into the wrong hands, I'll end up in jail. This is a lose-lose situation for me. В'язниця тобі найкращий варіант в даній ситуації. Перше, що укладу угоду, ти не проти сказати мені, що я буду купувати? Oh, I've got everything you're gonna need. This is a one-stop shop for you. We're talking a slate loaded with dates, account numbers, ID scans, even an audio recording. It was my little insurance policy in case the shit hit the fan. There's a solid enough trail here to send Dombrowski straight to jail. May I have your attention, please? The captain has declared a ship. Чому ти взагалі дозволив Домбровські займатися всіма цифрами? Dombrowski had the authorization to wipe out records on Galbank's system without raising any red flags. I let Claudia talk me into that. She said she had him wrapped around her finger. Apparently, she was wrong. Бо він її обвів. Заплатимо йому. At least I walk away with something. All right.
You have yourself a deal. Here, with this slate and this recording to tie it all together, you'll be able to nail his ass to the wall. He'll do whatever you want. Just remember that you promised to leave me out of it. Ніколи не думав приєднатися до Багряного флоту. Just because I'm helping you nail Dombrowski doesn't mean I'm turning my back on UC security. How else am I going to ensure that he ends up behind bars when all this comes crashing down? No. You can leave me out of your merry little band of pirates. Thank you very much. You better tell Dombrowski to run. Так, отлично. If you don't kill him, I will. A sharp contrast from the crew quarters. Так, ну і що, тепер прямий шлях до Домбровськи. Зараз ми з ним з цим покидьком поговоримо, зустрінемось. Побачимо, хоч що він з себе все штрих представляє. Де по-любому жодя якийсь буде. Стандартна розцінка. А, я трошки Я трошки помилився, плішива голова в нього, однако. Well, well. You must be the one who's been accosting Claudia and Gabriel. I'm uncertain what you hope to accomplish here, but it appears we should rapidly enter into some sort of negotiation. О, тобі краще з ними поговорити. Як ви дізналися, що я в цьому замішаний? You don't actually believe that I'd venture into such precarious criminal territory without a proper bird's-eye view of the situation, do you? I'm uncertain why you've become entangled in this spider's web, but this situation demands swift and resolute action. Давай вести переговори. Excellent, excellent. Переговори. Before we begin, let's review the facts. First, it's clear that you've obtained insider knowledge of my arrangement to defraud Galbank. The means and the method, perhaps, but not the motive. And second, I'm going to hypothesize that my compatriots are despondent regarding their share and have assisted you with this endeavor. Since we're speaking and I'm not at the reporting end of a bullet, this leads me to conclude that you desire something personal from me. Поверненням, Гайс, з поверненням. Мої вітання. Гайс, поки тебе не було, ми добрались до Домбровськи. Я ще не виключив варіант з кулею. I see. That certainly places a damper on our negotiations. Perhaps I can hasten my diatribe to temper your violence-ridden contribution. In blunt terms, you have compromising materials about me in your possession. The only thing I have to offer in return are my Galbank credentials. I assume that's what you've been angling for all along? Will there be much more of this? My head is starting to hurt. Гайс, з поверненням. Ви не проти передати мені свої повноваження? Obviously that wouldn't be my preference, but I have little choice. Though Larry Dombrowski will be mysteriously vanishing after this cruise, and possession of the credentials becomes ludicrous at that point. Їх тут, Гайс, багато, на жаль. І ти знаєш, Гайс, як правило, їх покидьками зображають, тобто... Усі, кого я зустрічав із такими іменами, вони, як правило, негативні персонажі. Щось мені здається, що Бетхезда на щось явно натякає. Бо Бетхезда щось знає явно. Це все, чого я хочу. Splendid. Oh, it appears we've reached an accord. And may I say, it was a pleasure conversing with an intellectual equal. Oh, of course, I trust you'll understand if I ask for us to avoid any further contact. Now, if you'll excuse me, I need to formulate how I'm going to utterly ruin two very annoying business associates. Good day. Так, до Рокова повернутися потрібно. All passengers,
your attention, please? The captain has declared a ship-wide emergency. Please report to your cabins in an orderly fashion and remain there until you receive. Так, ладно, завантажимось. Не будемо його вбивати, бо на мене нападуть сразу. Давай, Володь, до зустрічі. Це зрада, Гаюс. Це зрада. Прямолінійна зрада. Володь, дякую тобі за підтримку. Був радий з тобою поговорити і поспілкуватись. Бережи себе. Гарного тобі відпочинку. Був радий з тобою поговорити і поспілкуватись. Дякую за присутність. Так, тут у нас... Тут у нас взлом. Це, напевно, ось так ось можна вкинути. Ну, така собі ситуація, насправді, у мене опинилася. Дарма я ту одиничку витрачав, дарма. А хоча ні, стривай. Ні. У мене і так відмичок дуже мало. Тому мені треба відкрити з першої спроби. Супер. Can't succeed at that before we are discovered. Каже, завдатки є, но, каже, щось він, каже, вагається, да? Каже, є завдатки Хорнита, но він, курва, вагається, каже. Щось зупиняє його, та? Так, мені треба мій друг. Ну як, друг? Тимчасовий. Колега. По завданню. Everything worked out, just like we planned. Я б не впорався без твоєї допомоги. I'm glad you feel that way. Just remember to tell Delgado how much I pitched in to help. You know, I'm still wondering exactly what you needed those credentials for. You feel like telling me, partner? Ти хочеш сказати, що сам ще не з'ясував? I usually have a nose for these things, but in your case, it's a mystery. Very frustrating. Whatever the case may be, it's apparently worth risking your life over. That's telling me it involves a lot of money. That also means I want to And remain there until you receive further instructions. Ми полюємо за спадщиною Крікса. Crix's legacy. Are you serious? I heard Delgado was spinning that yarn, but I thought it was more of a hobby with him. Have things really gotten that desperate? Anyway, I suppose there's nothing stopping me from rejoining the fleet now. It's been a long time coming. I owe you one, Overreach. Ти мене назвав паном. Don't worry, it's not an insult. It's a very old Russian word for comrade. Це дуже старе українське слово, що означає господар. Ніхрена собі. Не очікував такого, що Бітхеза добавить такий діалог. А ну-ка стривайте, я щось оригінал прослухаю. Don't worry, it's not an insult. It's a very old Russian word for comrade. It's what I intend to call you from now on, so get used to it. Там було сказано, в оригіналі звучало Russian, чи мені здалось? А в перекладі написано українське, не знаю де. Коротше, треба дивитися оригінальний діалог, і там буде видно. Ну це явно не російське слово, типу, явно не російське. Це
не знаю. Більш типу польська, можливо. Ну, явно не російська. Да, я переслухав, Астар, я переслухав. Ну це ж діть, це ж неправильно, чекайте, це ж реально неправильно. Комрад? Значить, це переклад такий, ну да. Тут дивіться, в чому ще може бути проблема. У мене стара версія цього перекладу. Зараз цей переклад доопрацьований, я його просто давно не оновлював. Гаюсь, я почув, я переслухав діалог. Бетхейзда все хана, не найкраща гра, все, я виправляю назву. Тод Говард, бан Тод Говарду. Старфілд погана гра, все, я її ненавиджу. Видаляємо Старфілд в прямому ефірі. Коротше, дивіться. В чому прикол? Тут це ж переклад же ж. Мод. Він уже дороблений. Ну, майже дороблений. Принаймні, автор заявив, що виправив більшість помилок. Ну, він і далі працює над виправленням дрібних помилок, але більшість помилок він пофіксив. Пофіксив більшість діалогів, більшість всього пофіксив. Єдиний що момент, у мене цей мод ще не оновлений. Там оновлення вийшло десь 2 тижні тому назад, але я до сих пір граю зі старої версії, я просто до сих пір не оновив, тому тут може бути ще помилки в діалогах, треба буде оновити, в мене просто немає для цього часу. Ось. Да, Астар, заганяємо туди 10 тисяч аккаунтів і знижаємо рейтинг до 0. Не хвилюйся про це. Nonsense. If there's one universal constant you can depend on, it's that Yevgeny Rokov always makes good on his deals. Always. Well, I suppose this is where we part company. Hopefully the next time we meet, we'll be aboard the key. Гаюсь, про що тобі говорить ім'я Євгеній Роков? Цікаве ім'я, так, Гаюсь? А куди мені там, по-моєму, самий низ же ж, так? Так, в самий низ. Пошли, заштурмуємо їх, Астар. На метакритику. Так, Гаюсь, дивись, щас тобі скажу. Квест називається Зламаний банк. Персонажа звать... Щас загадаю, як його звать. Блін, курва. Персонажа звать Євген Роков. Квест фракції Багровий флот називається Зламати банк. А персонажа звати Євген Роков. Та-та, це треба оригінал дивитися, бо в мене ж зараз можливості немає подивитися оригінал, сам розумієш. Я тут трошки, якби, типу, в ігрі стрімлю. А зараз, Астар, я хочу перевірити те, про що я думав весь цей час. Є в мене одна ідейка, я зараз хочу перевірити, чи спрацює ця ідейка, чи не спрацює. Хочу переконатися в цьому. Так. Робимо збереження обов'язково. Розблоковуємо корабель. Так, ну квест ми виконали в будь-якому випадку. Робимо ще одне збереження. Так, повертаємось до корабля. Притормажуємо. Кораблик. Ну шо, курва? Астара, його знищити не можна. Він невбиваємий якийсь. Да, він взагалі не дамажиться і навіть, власне кажучи, не агриться на мене. Шкода. Так, зараз просканую цього газового гіганта, заберу дані досліджень. А це що таке? Ага. Стоп. Я думав, це сонячна система, а це інша планета.
Так, що по квестах у мене тягар доказів. Так, давайте повернемось до лейтенанта і віддамо докази, які ми отримали. Я думаю, моди поправлять Астар. Коли випустять механізми для створення модів, то я думаю, поправлять модороби. А чому мені не з ними стикуватися? Так, а з ким мені стикуватися? Дивна ситуація. Стривайте. Щось тут не так. А, у мене квест просто не обраний. Все, тепер можна повертатися до них. Не знаю, чи хороша ця ідея, Астар, не знаю. Я подумаю над твоєю пропозицією, звісно ж. Але зараз, Астар, мені треба здати звіт військово-морським силам Об'єднаних Колоній. Так, ідемо здавати звіт військово-морським силам. Так, є деякі докази для вас. Здобув інформацію про одного співробітника Джелбанку, який перебував на борту Сирени Зірок. Dombrowski was already making a six-figure salary, and yet he couldn't resist starting an embezzlement scheme. It makes me sick. It's gonna be an absolute pleasure to throw his butt in prison. Have any more? Поки що все, що я маю. Understood. Keep searching. We'll be here if you need Так, us. все. Докази здав, тепер можна йти до наших друзів-піратів. Стривай, що то я переплутав. А ну-ка, чекай. Що в мене за квестик появився? А, зламати Джилбанк, це продовжується цей квестик. До Нової Атлантиди. Так, відправляємось до Нової Атлантиди. А, я ж з цієї локації не можу відправлятись, ото курва. Я, правда, гаюсь, не знаю, чи знайдеш ти оригінал, чи не знайдеш. В принципі, думаю, знайдеш. Якось. Тільки можеш піднапрягтись трошки цим ділом. Бо, можливо, воно буде непростим. Ха-ха. Значить вони погані, Астар. Значить вони погані, так сказати, аналітики, стратеги. А, я зрозумів, Гайс, все, питань немає. Я зрозумів тебе. Так, там, куди нам з вами потрібно зараз? Давайте перевіримо. До архіву Джелбанку нам потрібно. Відправляємось потихеньку. До речі, мені подобається, що після нападу мисливця це місце швидко прибрали. На відміну від того ж самого Скайріму, в якому після війни все в руїнах, грубо кажучи.
Ну, вони вже не просто звичайні смертні, а Стар, вони стали чимось більшим, ніж звичайними смертними. Суперлюди, типу. Як не крути, здатності ж можуть використовувати різні. Артефакти ж роблять їх дуже сильними. Вони використовують силу артефактів, і це їх робить дуже сильними. Але по факту, да, це звичайні люди, які знайшли, типу, суперздатності такі ось. Добрались до того, що робить їх надпотужними. Hello, welcome to the Galbank archives. May I see your credentials, please? Прошу. Just one moment while I verify. Oh, yes, Mr. Dombrowski. Welcome, sir. Give me a moment to log your visit, and then I'll unseal the archives. Ти поводишся дивно. Me? No. Look, this is my first day on the job. Just cut me some slack, okay? I can't afford to lose it. Got a wife and kids to feed. Everything checks out. Give me a moment to log your visit, and then I'll unseal the archives. По-моєму, він втратить роботу після мого візиту. Може, попередим його? Don't mind me. You go do your thing. Whatever it is. О, ти курва! Що то? Ти що за хрінь? І ще й лимонка полетіла. Ти Гаюс, ти це бачив? Я обличчям гранату піймав. Я курва фігію. Бля, лимонка ще одна летить. Я, пожалуй, сюди десь сховаюся від тої лимонки клятої. Я з квіткою перепутав бандита. СБ попадать би дуже влучно. Тихо. Там курва сидить з этим, з гранатометом. Бля, він тут був. Мінус. І тут приходить Сережа і ламає йому життя, да, Стар? Чисто нормально так виходить ситуація. 52-й, я офігію. Не виходь, Андрей, же він тебе зніме. Я заберу весь цей лут. Ти мене не зупиниш, твар. Ну да, товариш, це ж українське, теж є таке слово в нашому алфавіті. Не дивився, я зрозумів, Гаюс. Ну як буде час, глянь обов'язково, думаю, тобі сподобається, можливо. Негідництво, так, Астар? Я вихідну позицію зайняв. Так, досить з ним гратися, він мене задовбав. Ого! Дуже близько підійшов.
Я, по-моєму, зараз гранатомет отримую. Ви подивіться, чим він стріляє по мені, це ж жесть нереальна. Вали його, Андрея. Клятий курва бігбос. А, так Астар, ніфіга він не був звичайним працівником. Той курва мужик найманцем був. Да, це курва найманець був, Астар. Це грьобаний найманець був. Ось він. Це грьобаний був найманець, агент. От чому він там заговарювався. Я тепер поняв, чому це його перший робочий день. Ну, в принципі, він і останній. А про жінку з дітьми не зрозуміло, може, то й правда була, до речі. В принципі, Астар він небагато втратив, тому нормально все, не хвилюйся. Бо ти, я бачу, стурбувався прям за його долю. А він курва агент виявився. Так що ти не маєш турбуватись за його долю, Астар. Десь, по-моєму, тіло було, якщо не помиляюся. А може і помиляюся. Ні, не було тут тіла. О, да, нарешті я отримую цю штуку, нарешті я довго цього чекав. Так, почекайте, спочатку лут заберемо, патрони. Ось він, ось він. Перемовник називається, ну да, така правильна назва для гранатомета. Хороший перемовник явно. 0 модів, можна ще модифікувати його. Я довго хотів цю штуку отримати. Дуже довго. Грьобаний мандалорець. Ще й який гаюсь. Де там мій перемовник? Астар, у мене перемовник появився. Як ти до цього дивишся? Такий перемовник чисто. 92 перемоги? Все рівно, курва, багато, Астар, як не крути. О, мій новий перемовник. Чисто для діалогів. Штучка. Розширює варіанти діалогів, коли достаєш його. З таким перемовником перемовини проходять максимально успішно. Так, що у нас тут цікавого? Застереження. Втрачений корабель. Так, зараз всю інфу отримуємо про втрачені кораблі. Перевага. А я бачу, не одна спадщина пропала в GL-банку. Як вони ще не обанкротились? А ось той, що нас цікавить, спадщина. Все ж таки є про неї записи. Так, про спадщину є дані в банка. І вони їх ці дані в архіві зберігали. В принципі, не дивно. Але це не єдиний корабель, який пропав, як ми можемо бачити. Багато кораблів втратив G-банк. Чітко і стисло, так? І лаконічно максимально. Так, ми з вами зараз телепортуємось. Доказів у мене, виходить, досі немає, так? Типу. Угу. Ці докази, що я отримав, вони, типу, невагомі, так, виходить? Шкода, шкода. Тоді переміщуємося до системи Крікса. Стикуємось. Виходимо. Я би ще по торговцям би пройшовся, але часу обмаль. А, це ще треба до Наєвої зайти, курву, мать її. А як мені туди? А це хто? Це... О, цей персонаж мені потрібен. Наскільки стандартні ці крадіжки? Very. You'll get a location with the target goods. We don't care how you get it, as long as you deliver. You get caught, that's on you.
Що ти можеш розповісти про ці піратські місії? I'm constantly scanning for valuable shipments. You'll be given a target ship transport in the system to track them down. Just be sure you have the cargo space to get the goods. Можна дізнатись про подробиці про контрабандистські справи. We have contacts throughout the settled systems that require shipments of illegal goods. Smuggling requires a bit of subterfuge since we'll be loading up your ship with contraband. If you want to make that delivery without getting caught, you'll need shielded cargo space to accommodate the goods. Кіллери. А їх же, здається, нещодавно продавали, Астар. Ага, значить мені потрібен захищений вантажний відсік, щоб не потрапитись на контрабанді, зрозумів. Good, because I do hate repeating myself. Until next time. Так, а як мені туди, я вже і забувся, як мені туди потрапити. З голови реально вилетіло. Ага, я бачу, куди мені потрапити потрібно. Мені ось сюди на другий поверх, ми зараз проспідранимо трошки це. Your buddy Rokov is aboard the Key. Told me everything that happened. Yeah, he won't shut up about you. Keeps going on and on. Now I remember why we kicked his ass out the fleet. А він же ж просто стояв по своїх справах, там чимось займався, я ж підійшов і почав його відволікати, то він до мене так і повертався. Я просто ззаду підійшов, він чимось там зайнятий був, почав відволікати його, то він, так сказати, і таким чином і спілкувався зі мною. Він не такий вже й поганий, виявився досить корисним. Yeah, that'd be a first. All right, neighbor, you've made your point. Well, since you're vouching for Rokov, I guess we can give him another chance. All right, now that is out of the way, we can move on to the matter at hand. Crix's legacy. Speaking of which, let me see that data you copied from the Galbank archives. Ah, so the Galbank transport went down over Bannock 4. Bannock. Why does that sound familiar? Neva? Yeah, keep your panties on. I'm looking it up. And I got it. Bannock 4. Let's see. Damn it. Bannock 4 is an EM-class gas giant. We can't even get a ship. Почекай, якщо корабель розбився біля газового гіганту, значить йому гайки, його не достать. Well, in any ship would be suicide. Газовий гігант класу М? Don't know that one, huh? Well, pick up your pencil. There's gonna be a test on this later. EM class means клас. the planet is giving off a ridiculously high amount of electromagnetic А тепер я radiation. поняв, чому там корабель розбився. Це логічно, в принципі, що він там розбився. Fly your ship anywhere near one of these death traps, and you'll blow every single circuit on your ship. You'd be dead in space. Get it? Коротше, виходить, корабель підлетів до цього газового гіганта, його опромінило, і він розбився. Тут ситуація в тому, що він міг або залишитись в космосі і дрейфувати космосом, або він міг впасти на якийсь супутник цієї планети, якщо в цієї планети були супутники, або він міг бути поглинутим самим газовим гігантом. Якщо він був поглинутий газовим гігантом, то ми його вже точно не знайдемо. Має бути якийсь вихід. Yeah, sure. Or just wrap your ship in a ton of copper and launch you right in there. That ought to do the trick, right? Both of you shut up and think for a second. I'm sure Creeks hit the same roadblock. All we need to do is figure out how he got around it. This sounds like a goddamn waste of time to me. Можливо, дані невірні? No, this all makes sense. Ну, як я й говорю, що це реально має сенс. Carrying currency during the Narian War. There were ships fighting across the entire galaxy back then. It's not that hard to believe this one got lost that far out from home. Крікс не здався б.
That's the spirit, Rook. That is the essence of the Crimson Fleet that has been slipping away lately. Neighbor, the Galbank data says the transport had a CBR-27 transponder. Can we track that kind of thing? Pinpoint its exact location? That transponder is military grade. We're talking ultra-bit encryption, constantly reshuffling frequencies. We don't have shit like that laying around. But before you get that pissy look on your face, I heard that the UC's been working on a ship signal decryption system called a ComSpike. We grab that little beauty, and we'll be able to track anything you want. All right, here is the plan, so shut up and listen. Rook, I want you and Neva to put your heads together and get us that ComSpike. I don't care if it's mounted at the top of mast. I want it. In the meantime, I'm going to find out more about this EM-class gas giant problem. And I think I know just who to ask. Give me a little time to crunch the numbers on the ComSpike with Jazz, and I'll point us in the right direction. Мені здається, ми зможемо побачити унікальну місію, де ми зможемо якось повзаємодіяти з газовим гігантом. Можливо, я помиляюсь. І, можливо, ніякої взаємодії не буде, але якщо Bethesda це так провернула, що ми потрапимо, типу, ну я не представляю, як можна потрапити всередину газового гіганту, це щось нереальне, типу. Ну, тут твій корабель просто розірває, це ж газові гіганти, там ж нереальні фізичні умови, це... Корабель просто вітром здує, там ж вітер нереальний на них. Там не вижить кораблеві, це ж піпець. Навіть метеорити, які попадають в газові гіганти, вони ж не вертаються звідти. Бо їх там просто розриває, напевно. Алмаз, привіт, вітаємо тебе на каналі Світ Ігор. Через 1,5 року. Мої вітання. Стрімимо STARFIELD. Ти так просто не здаєшся, чи не так? We do or we die. That's the way Crix did things. And that is the way we should have been doing it for years. It's as simple as that. Ми зробимо все, що зможемо. Best we can. What are you, 5? All right, that is enough. We are in arm's reach of Crix's legacy, and I don't have time to deal with this kind of bullshit. Now, both of you, get the hell out of here and get to work. All right. Let's get this over with. Follow me. А стара, саме ім'я Дельгадо, воно випадком не мексиканського походження, бо щось таке якесь ім'я ж теж незвичайне, Дельгадо. Ну, я думаю, рядового американця не назовуть Дельгадо. Що це за гра? Ну, назва STARFIELD. Можеш подивитись минулі стріми. Якщо цікаво. Якщо не чув про STARFIELD, можеш подивитися по ній огляди. Можеш подивитися мої стріми на каналі. Курва. Моя улюблена фраза, так, Гаюс? А взагалі це сама найкраща ігра в світі. Ти найкращої ігри більше не знайдеш ніде. Алмаз. От ця ігра це не алмаз, це діамант в ігровій індустрії. Цю ігру робив особисто Tod Howard, я з ним спілкувався. У мене є контакти Тода Говарда, ми з ним часто спілкуємося. І це особисто Tod Howard робив, він займався розробкою. Звісно, йому допомагали, само собою. Бо таку велетенську ігру одна людина не зробить. Але Tod Howard дуже великий внесок вніс в STARFIELD. Коротше, дякуємо Тоду Говарду за найкращу ігру в ігровій індустрії, без заперечень. Ну, а його також іспанське ім'я? Так, іспанське. В цілому ігра непогана, Алмаз, я тобі так скажу, доволі таки цікава. Якщо реально цікаво подивитись, ну я тобі не поясню коротко про що гра, бо я вже насправді буду стрім закінчувати, мені вже пора закінчувати, я вже якраз планував закінчувати стрім. Я тобі коротко не розповім, тут потрібно старі стріми дивитися мої, або в цілому
подивитись просто огляди на гру, щоб зрозуміти. Бо я не зможу пояснити коротко. Тут коротко не поясниш. Ні, якщо коротко постаратися, то можна назвати це... Якщо знаєш Fallout, то можна назвати це Fallout'ом в космосі. Грубо кажучи. Це таке грубе пояснення прям. Прям дуже грубе пояснення. Тому якщо тобі знайома така ігра, як Fallout 4, то, в принципі, найкраще пояснення, яке буде застосовуватись до цієї гри, це Fallout в космосі. Зі своїм сюжетом, атмосферою своєю, зі своїм таким от лором, так сказати, якщо так пояснити. А стосовно сюжету і всього іншого, то тут я не поясню, тут треба дивитися огляди або дивитися старі мої стріми, тут тільки так. Бо все, що я міг, в принципі, то тут я якраз і пояснив. Непогано, гайс, працюємо. За стріму вже на 10 баксів підвищили заробітну плату, я, в принципі, задоволений. Так, Астер, я цим особисто займався. Так, ладно, народ, на сьогодні будемо закінчувати. Був радий пострімити. Був радий пострімити цю гру. До зустрічі. Дивіться, стосовно завтра, не знаю, чи буде завтра стрім. Бо в мене завтра буде дуже багато роботи. Якщо я буду справлятися з роботою, в принципі, я постараюсь пораніше проснутися, щоб з нею справитись. Тому я, в принципі, завтра зможу пострімити в цілому о 19-й почати стрім. Якщо робота буде сильнішою за мене, то, власне кажучи, стріма завтра, на жаль, може не бути. Якщо я не буду швидко впоруватися з цим ділом. Ну а на сьогодні все, будемо закінчувати все ж таки. До зустрічі. Дякую всім за присутність на стрімі, дякую за підтримку. Був радий всіх бачити, був радий з усіма поговорити. Бережіть себе. Всім гарного вечора. До завтра. Або до післязавтра. Стріми о 19-й. Так що приходьте.